Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – це Мирослава Копенець, солістка заслуженого академічного закарпатського народного хору. І будемо сьогодні говорити про її творчість та діяльність на сцені. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже радий, що прийняли наше запрошення, що завітали до нас. Пані Мирослава, дуже багато концертів на Закарпатті, взагалі по Україні, за межами, не проходять без вашої участі. Розкажіть, будь ласка, як давно взагалі на сцені? Я на сцені з самого дитинства, але була перерва в моїй творчості приблизно 10 років. І з 2009 року я поновила виступи, записала пісні на аудіо і почала отримувати радість від творчості. В хорі взагалі як почали співати? В Закарпатському народному хорі я співаю із 2012 року. І фактично одразу... Це виступи на великій сцені. Це велика радість. Я туди потрапила після участі в шоу «Голос країни». Прийшовши в хор, одразу мене вразила та дружня і чудова колегіальна атмосфера, яка надихає творити надалі. Підготовка до виступів серйозна, як справа, як вона відбувається? Чим надихаєтеся, як готуєтеся взагалі? Коли я працюю з хором, то я завжди... намагаюся як артистка віддатися глядачам наповну і намагаюся проникнутися тою програмою, яку керівник нам дає. Кожен раз це інша програма. Бувають духовні твори, буває ми по церквах виступаємо. Там ясно, що треба стримано, треба переключитися на такі неземні речі, які зв'язують нас із творцем. Бувають виступи, коли треба проявити свій артистизм. Бувають, наприклад, шевченківські вечори, коли там і жартівливі різні сценки треба, то кожен артист у цьому задіяний і мусить теж віддаватися наповну. Бувають закарпатські постановки. Наш керівник Наталія Петій-Потапчук дуже активно над цим працює, щоб кожного разу була програма концерту хора інакшою. Тобто це різні. Є постановка «Червона ружа», яка дуже бурі емоції велику викликає в глядачів. Там йде на сцені як постановка самого винобрання. Так як Закарпаття у нас – це такий виноградний край і символ багатьох районів – це виноград, тобто тут сонечко, тут все до того спонукає, щоб радіти цьому сонцю, цьому життю. Тобто це така життєствердна композиція. Є композиція «Бал у старому селі», вона трошки на інше акцентована. Це, наприклад, раніше були такі традиції, коли проводилися бали по містах. І там уже йшла така інтелігентна міська молодь. Тому що, знаєте, чомусь неправильно асоціювати Закарпаття тільки з селом. Тут багато інтелігенції, тут фактично Європа. То мужчини вдягалися в такі анцуги, тобто костюми такі. Гарні, нарядні. Дівчата теж намагалися там прикрасити себе різними там ленточками, різними, спеціальний одяг вдягали, щоб сподобатися хлопцям. Там проходили знайомства, тобто і перша любов, і ці зустрічі, і загравання, так сказати, вечорниці. Ще були інші традиції тут у нас на Закарпатті, які ще побутують, наприклад, піроскуби, коли гусок скубли. І там знайомилися. Це теж все орієнтовано на любов. Тобто наш край, він настільки прекрасний, що він спонукає жити і творити, і любити. Це я розповіла про свої виступи із хором. Крім того, в мене є особисті виступи, де я окремо свої сольні концерти вже три надала у філармонії. Сама і програму розробляла, і запрошувала гостей. Я орієнтуюсь на автентику. Це мій профіль. Чому так? Чому обрала саме цей напрямок? Можна сказати, що з дитинства мене до цього спонукали мої батьки, тому що я виросла в такому середовищі. А найбільше моя мама, яка була вчителькою музики і філологом. Її це все теж цікавило. Мама родом з Іршавщини, її це теж дуже цікавило з самого дитинства. Вона прекрасно співала, вона грала на двох, а то й трьох музичних інструментах. І це була дуже культурна людина, яку все цікавило. Згодом вона стала вчителькою і навчала в школі дітей музику і співи.
І, тобто, я народилася, я в цьому всьому виросла. Я знала на пам'ять не тільки закарпатські народні стародавні пісні, а й пісні інших народів. Тому що у мами був колектив при школі номер 8 міста Ужгорода. І ми виступали не тільки в Україні, а й за кордоном. Це Польща, це Словаччина з 90-х років, ми вже їздили. Нас дуже добре приймали, тобто ми виконували і на білоруській мові пісні, і на українській, центральноукраїнський говір, і на польській мові, на словацькій, на угорській. Тобто я в цьому виросла. Чи можна от сказати, що музика – це от справа вашого життя? Це можна так сказати. Причому я беру акцент на стародавній закарпатській музиці. Мене цікавлять саме забуті пісні. Тому що у забутих наших місцевих піснях, це можна сказати, я не побоюся цього слова, це наша місцева Біблія. Тому що там і моральні принципи в цих піснях. Не роби так, роби так. Ну, тобто, роби так, як ти хочеш, щоб тобі робили. Це ті самі біблійні принципи там переносяться в наших давніх піснях. Тому що, до речі, і християнство на Закарпатті раніше з'явилося, ніж в інших областях України. І тут був соляний шлях, що спонукало до віри в єдиного Бога. Але це таке, це у піснях, ну, це краса нашого народу. Тобто, будь завжди людиною, цінуй красу. Багато пісень просто споглядальні, коли описують ту природу, як якусь гарну картину. І воно спонукає теж до почуттів. Тобто, не залишатися глухим і сліпим до того, що нас оточує. Оце головне. Тобто цінувати це життя. Там така мудрість, я би більше вам розказала, якби було більше часу. Я б залюбки послухав. Цікавить мене, от кажете, що багато виступаєте, багато співаєте. Чи вистачає от слухачів саме, чи полюбляють от таку музику забуту? Ніби ви її відроджуєте, знову десь воно повторяється. Чи вистачає слухачів, прихильників? Слухачі, я вам скажу, дуже радіють цьому. Тому що, чесно кажучи, люди до цього голодні. Ну, як вам сказати, є так в Біблії теж сказано, що блаженні нищі духом, ібо вони наситяться. Я би це трошки перефразувала. Щасливі ті, хто розуміє, що в нього є і духовні потреби, не тільки фізичні. Тобто ця вся культура, воно теж все дане Богом, для того, щоб ми збагачувалися. Не просто поїсти, поспати і так жити, як тваринка. Тваринкам теж добре, але у нас є трошечки більше назначення в цьому житті. І тому люди дуже цінують. Я виступала на великих сценах. Я була в Чорноморську на великому фестивалі «Коктебель Джаз Фестивал», де такі виконавці були унікальні, які зараз дуже відомі. Дехто не дуже відомий, але туди беруть тільки унікальних, так скажемо. Я вам скажу, люди просто підходили, обнімали мене. Деколи, знаєте, такий мужчина весь у татуїровках, а він настільки це цінує, він підійде і готовий руки цілувати, що ти несеш щось унікальне. Бо в них такого нема, для них це родзинка. Наші теж цінують, я не кажу, я закарпатців дуже люблю. Це самі найкращі люди взагалі для мене. Дійсно. От для вас, як для артиста, наскільки от взаємозв'язок, якась віддача від прихильників, вона є головною? Можливо, воно дає вам силу рухатися вперед, не зупинятися десь в складних моментах, якщо бувають, не покладати руки? Ви 100% праві. Артист для того й творить, щоб його мистецтво було оцінене. Коли ти бачиш ту віддачу, в тебе підвищується рівень гормонів, ендорфіни, дофаміни. Тобто це, що нам необхідно для життя. Не так ті гроші. Бо ясно, що артисти зараз не дуже багато заробляють. Хоча це неправильно. Я вважаю, що артистів треба дуже цінувати. Тому що саме це шлях до духовності. Але коли ти бачиш ті щасливі очі глядачів, ми з хором навіть дуже багато концертів для діток даємо, зазвичай, ну не в ці карантинні умови, але взагалі, то коли ти бачиш щасливі очі тих діток, як вони на тебе дивляться, як вони це все розуміють, і вони це запам'ятають на все життя, це їм пригодиться. І ти розумієш, що ти не просто так у цьому житті. Від цього ти радієш, ти крила маєш, ти можеш літати буквально. От щодо благодійності, зупинимося на цьому. Знаю, що ви були як і організатором, співорганізатором, можливо, благодійного концерту, який відбувався на Закарпатті. Чому важливо допомагати з вашої точки зору? Чому варто саме завдяки музиці об'єднати людей в якійсь добрій справі? Я організовувала
фактично два благодійні концерти. Ну як, я до цього активно долучилася разом з волонтерами. Один був концерт, це дуже чудовий концерт, взагалі перший за історію Вільшанської психіатричної лікарні. Я туди фактично приїхала перша з волонтерами. Є такий психіатр у минулому, він зараз не працює, але серце і душа його там, де його перше місце роботи. Це ваш мукачевець Віталій Баранов. Угу. Він дуже проникся цими всіма питаннями, бо він ще застав такого унікального лікаря, як Фома Чекан. Він там був директором, і цей лікар запровадив новітню систему лікування таких хворих. Тобто не тільки препарати, а дуже важливо кожному хворому відчути себе потрібним. Тобто відчути себе таким, як всі, і відчути свою функцію якусь, чим він може бути корисний. Тобто дуже важлива моральна підтримка. І цей лікар завдяки такій системі, він багатьох не то що вилікував, він взагалі їм дав і шлях у майбутнє. Багато людей і вилікувалось, а ті, які навіть не вилікувались, хоча б відчули себе набагато краще. І це дуже важливо. І тому оцей лікар Віталій Баранов, він якось у Фейсбуці 3 роки тому назад запропонував, хто долучиться до акції, підтримати цю лікарню, щоб її просто не закрили. Бо це велика трагедія, що закривають такі потрібні заклади. І ми туди поїхали, долучилися волонтери, Катерина Легерда, ваша Мукачівська, теж дуже хороша волонтерка, та інші. Ви знаєте, які були раді люди. Вони просто, я вам скажу, вони як діти, вони з відкритим ротом це все слухали. І самі співали, і ми разом з ними співали. Це такі емоції піднесення, я буду це завжди пам'ятати. І дуже хочеться, щоб ця лікарня продовжувала функціонувати, тому що суспільство, воно не роботи, ми всі не роботи. І кожна машина може поламатися, не говорячи про людину. Просто треба лікування, просто треба людяність, і треба, щоб це все працювало. Розкажіть, будь ласка, ще от ви казали, два були благодійні концерти, от говорила за цей лікувальний заклад, який є потрібен дійсно для Закарпаття, а про інший концерт. Кому допомагали, як організовували, хто підтримував? Ще був один благодійний концерт, теж ініціатором і підтримкою якого я виступила. Це благодійний концерт для дівчинки Аніти з Ужгорода. Вона просто йшла зі школи і на неї впало дерево. Їй пошкодило повністю одну ніжку. І теж волонтери кинули такий клич, хто підтримає. Я зразу підтримала. Участь брало в концерті 38 колективів і артистів. Ми зробили щось неймовірне. Це був дуже сильний, потужний концерт. Були рок-гурти з Ужгорода, з Мукачева, з інших міст наших. І зібрали тоді для дівчинки 25 тисяч гривень, навіть трохи більше. Головне, що є надія на майбутнє, є надія, що ця дівчинка Аніта Білей стане на ноги. До речі, теж ваші мукачівські волонтери найбільше за це переживали. Мені подобаються мукачівські люди своєю активністю. Вони рідко залишаються осторонь. Це, я думаю, найголовніше. Цікавить мене от ще питання щодо ваших виступів, концертів і так далі в час карантину. Як змінив карантин життя того ж самого хору, вас як виконавиці? Звичайно, карантин все змінив. Моя особиста суб'єктивна думка, якщо я маю на неї право, достатньо контролювати маски. Тому що ті люди, які там хворі чи кашляють, головне, щоб вони носили маски і ні на кого не кашляли. Оце головне. А в принципі, жити треба, працювати треба, кожному треба їсти. Тим же самим підприємцям, в якому вони зараз положені. Чесно кажучи, це не радує. Ми, артисти, також. Хоча в нас на роботі завжди дотримуються всіх засобів безпеки. Ми сидимо на 1,5 метра кожен один від одного, репетируємо теж так обережно. Нас всіх перевіряють, і ми всі в масках. Але дуже-дуже вже хочеться давати концерти повноцінні. Тому що, ясно, на сцені ти нікого із глядачів не заразиш. Це далеко. Якщо при вході будуть людям перевіряти ту температуру і ті маски, і сидіти на метр, як положено, один від одного, то я думаю, ніхто не заразиться. Ну, сподіваємося все ж таки, що повернемося до нормального життя. Що мені найцікавить, що вас тут надихає все ж таки у творчості? У творчості мене надихає перш за все те, що вклала в мене моя мама.
Вона цьому мене вчила з самого-самого раннього дитинства. І хоча була в мене перерва в творчості 10 років, але з часом я відчула, що мені не вистачає саме цих духовних знань. І як виявилося, все я пам'ятала, нікуди воно не ділося. Людина, в принципі, не забуває то, що їй заклали в дитинстві. А також, звичайно, наша закарпатська природа, наші люди чудові, які є небайдужі, це основне. Тому що, як то кажуть, байдужість – це ще страшніший гріх, ніж інші. Тому що, коли ти злишся, ти там емоції випустив, тебе перейшло. А вже коли ти байдужий, тебе нічого не розворушить, тому це дуже страшно. Не будьмо тільки байдужими. От саме це. Я хочу нести то світло людям. Я не знаю, достойна я, недостойна. Але я беру такі пісні забуті, які можуть чомусь навчити нашу молодь, наше підростаюче покоління і дати більше радості в нашому житті. Бачу, ви взяли книжку, попрошу режисерів показати, якщо можна. І ви, власне кажучи, розкажіть трохи про неї. Рецензентом цієї книжки якраз є наш керівник хору Наталія Петій-Потапчук. А зібрав ці всі пісні перший керівник нашого хору Петро Милославський. Це була людина, яка приїхала сюди із Санкт-Петербурга. Надзвичайно культурний і освічений чоловік приїхав сюди разом із жінкою оперною співачкою. І уявіть собі, він ходив особисто по селах і від кожної бабки-дідика записував ці забуті пісні. Він вмів це записати на ноти. І завдяки йому та іншим ентузіастам, як Задор, Дезидерій, Костьо та інші, був ще такий, звичайно, Володимир Гошовський, Гошовський, який теж із великим записуючим апаратом, важким, це було ще треба на гору винести. Тоді не було таких машин, він пішки це робив, щоб від кожної бабки, дідика записати ту пісню. То я вважаю, що наше завдання – оці скарби зберегти. Бо люди цьому присвячували своє життя. От як Петро Милославський, автор, ну, який зібрав ці всі безцінні матеріали, записав їх, то він це ж не просто так робив. Він ціле життя цьому присвятив, він для цього жив. То я вважаю, що наше завдання, як уже сучасників, це все зберегти і нести далі для наших нащадків. Можна сказати, що досі є у вас от паралелі стосовно музики. У вашому житті, якщо б не музика, то що б це було? Я думаю, якщо б не музика в моєму житті, це була б музика. Все ж таки так. Що мене цікавить, от пісні, конкурси, плани на майбутнє, проекти якісь, що хочете? Чого можна? Є у мене така давня мрія, я навіть не знаю, як вам її озвучити. Я ще нікому не говорила. Я вважаю, що я вже так доросла до того, щоб взагалі організувати тут на Закарпатті фестиваль автентичної пісні. Я не знаю, як це зробити, тому що зараз такі умови, все давлять, все придушують, так сказати, під маркою карантина, я не знаю. Автентичних виконавців і колективів справжніх залишилося у нас буквально на пальцях одної руки, можна порахувати, у нас на Закарпатті. На Україні теж є небагато. Ну, є ще таке направлення, як неофольк чи неоавтентика. Зокрема, в цьому напрямку я працюю. Тому що, як ви знаєте, мої етнопісні поєднані із сучасними ритмами, аранжуваннями, які мені зробили музиканти Олександр Соліч та Антон Дегтярьов та інші. Ще з'явився такий недавно дуже талановитий Олександр Кіреєв. Він теж мені, він колядки мені обробив, наші закарпатські давні, у сучасному техно-електронному стилі. Я думаю, для молоді це цікаво. Але унікальність в тому, що подачу звуку цю народну я виконую в такому непереробленому стилі. Що значить автентика? Це неперероблене, справжнє. От як ти народився, співаєш, ти той звук не окультурюєш, а ти співаєш так, як співали давно ті більш первісні люди. І, звичайно, така музика не тільки має право на існування, вона повинна бути, тому що це дуже велика сила. Це сила наших предків, наше коріння, яке нам дає впевненість на майбутнє. Тобто ми стоїмо краще. Коли людина дерево, якщо коріння здорове, воно функціонує,
ти можеш і в майбутнє йти. Я люблю всю музику, я люблю і оперу, я люблю і джаз, і рок-музику я люблю. Але автентика – це то древнє і то, що нам надає сили. Тому ми мусимо це берегти, як зіницю ока. Дійсно, і відроджувати десь. Дякуємо, що сьогодні завітало до нас. Кілька слів побажань для наших глядачів. Дорогі глядачі, я вам всім бажаю бути щасливими, шукати щастя в кожному дні свого життя, дякувати за все, тому що нас оточує дійсно краса, а також любити, бо тільки любов – це те, що ми проносимо і надалі. Я вважаю, що наше життя не закінчується на нашому фізичному рівні. Я вважаю, що любов вічна, і тільки це нам дає радість, щастя, крила. Тому любіть і будьте любимими, а головне – будьте здоровими. Дякую вам, що сьогодні завітали. Успіхів вам бажаємо в творчості. Чекаємо з новими прем'єрами. Обов'язково у нас у гостях. Я глядачам нагадаю, гостя нашої програми сьогодні – Мирослава Копанець, солістка заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Говорили ми сьогодні про творчість. Нашу розмову шукайте на відеохостингу YouTube, також на наших сторінках в соціальних мережах. Побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!